річ. Характерний звук двигуна шахеда, багато пострілів. Ось так мобільні вогневі групи, озброєні кулеметами, автоматами та різноманітними прицілами, полюють на російські дрони в небі Сумщини. І полюють вдало. Чотири шахіда на протязі місяця. Скорість шахеда від 140 до 180 кілометрів. Ви маєте буквально там секунд 10, не більше, щоб у нього вцілити його, збити. Але 4 – це вже результат. Це значить, що ви розумієте, як то робиться. Ну так, так. Є навик. Це розрахунок нічних мисливців. Майже весь складається з ужгородців та волинянина, які зараз 24/7 охороняють небо на півночі України. То все скоро робиться, проїсходить. Виїжджаємо різко на позицію і акустично, там і фонарями підсвічуємо, коли як виходить. Стріляємо всі, стріляють всі, що мають. Служу народу України. Служимо разом. В цей день результативний екіпаж нагороджує на позиціях командувач об'єднаних сил ЗСУ Сергій Наєв. Вартість тих патронів, які є на автомат або на крупнокаліберний кулемет, вони ніщо порівняння з тою шкодою, яку міг би ворог нанести нашим критичним об'єктам, а також цивільним об'єктам, військовим об'єктам, чи навіть життю чи здоров'ю будь-якого громадянина України, чи то військового, чи то цивільного. Тому це дуже-дуже відмінний результат, яким я пишаюся, і я гордий тим, що в нашому угрупованні є такі військовослужбовці. А це військовослужбовці однієї з бригад, що воювала біля Білогорівської переправи. Там напружена ділянка фронту. Мої хлопці показалися з гарної сторони, хоча в нас зброя була, так як в нас ТРО дають нам зброю таку, можна сказати, примітивну, старіші совєтських часів, ну, радянських часів. Але навіть з цією зброєю відпрацювали, я вважаю, на відмінно. У нас саме були СПГ-9, ми з ними працювали. Зробили так, щоб вони працювали краще, ніж, там, наприклад, в старі часи. Трошки їх переробляли. СПГ або сапог – це важкий протитанковий гранатомет. Зброя стара, але досить влучна. Ми працювали по бліндажам. Навіть один раз було таке, що зупинили беху, з нею вийшли ворожі сили, і ми якраз туди були наведені, міг накрили. Розбили пару бліндажів із особовим складом. Тобто така щоденна, важка і кривава, але методична піхотна робота по знищенню ворожих укріплень, піхотинців та техніки. А поряд навісом працювали побратими-мінометники, накривали ворожу піхоту, яка ховалася в окопах. Був такий, як V-образний, попали прямо в центр, і наша розвідка перехопила їх по рації, що ми попали в їхню, ну, затрьохсотили їхнього командира, тобто противника. Влад – результативний навідник міномета, його розрахунок та особисто чоловік має поважний список вражених та знищених ворожих військових. Під час розмови стає зрозуміло, звідки такі результати. На навчаннях цікаво було, просто сама цікава зброя. Тобто було цікаво, як взагалі воно все це проїсходить, сам принцип роботи по наводці. Влад настільки вивчив міномети, що не тільки може дублювати кожного вояка з розрахунку, але й навчився швидко рахувати та філігранно наводити цю зброю. Всіх цих вояків нагородили, а після вшанували пам'ять загиблих побратимів. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Руслан Смичук, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон єдиних новин. З упокоєнням.